Рано й дересесве. Вінс оці вніс провокація муацко, да вінс оці вніс іс провокація дагегама. Камо дзіє булія уко да дадгенілія і садам'яневі. Рато пірдапірос даєрце гада ведіта, арарис, камо дзіє булія, анда арит хоті мадам'яневі з імунітеті шечере базе, ромлебіць, оць віцкші якше муарднен, чашалес асамблія, та амит, диди зарали ми яке не чоцкує канас, політикуріс та економікуріс. Рато віцкепт шуйдан. Ese ki zi sekla kutnika me urmeliya, rogorc gantevebis uatsi. Samar tukino ubralot, kuela peri ratsi amsakartolo shikdeba. Batoni gedevan popo.